Всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас покупка 800 мішків. Зараз їх розпаковуємо. Це з-під цукру мішки. Зараз розпаковуємо їх і далі все побачите. От так помаленьку процес пішов. От така купа мішків. Ну, тут вже не 800, ми вже дві, 40 штук, виходить, використали. От такі мішки з-під цукру, з целофанкою. Зараз ми отак її відбираємо. Там ще є трохи цукру, звісно, ну там небагато, може грам 20 в кожному мішку. От так. От клеенку віддираємо і от чистенькі повністю мішечки. Ой, середину не покажу. Мішки взяли в нас, так як в нас вже закінчились ті. Так само на зерно треба свиням молоти. І так набирати, продавати людям пшеницю, ячмінь. Потім макуху продаємо. Ну, коротше, для всього. От муку зробили з пшениці. Теж треба мішки. Ці мішки хорошо підходять для муки. Вони чистенькі, біленькі, все як треба. Так що зараз будемо перебирати. Подивимося, скільки у нас це по часу займе. І в кінці відео зроблю розіграш. Так що чекайте до кінця. Перший розіграш зроблю для своїх підписників. Дядь Ваня, помахайте. Зробимо перший розіграш і може, не може, а точно комусь пощастить і виграє приз. А приз буде в кінці відео, так що погнали. Ось дивіться, купили нові мішки. Бо оці, що ми робимо, це, ну, виходить беушні вже. Ну вони стан, в них ідеал. Купили на базарі, от були там, ну, на пробу, 20 мішків купили. Таких нових, от така тут червона полоска йде на них. Один раз поклали макуху, можете самі бачити, от. Тут поріз. Коротше, вже знизу, там де били, ну, підбивали макуху, вже тріщини, коротше, вже маленькі дирочки є. Усьо видно. А оці мішки, от як ви бачите, це теж з макухою вже, тільки оці мішки, що ми купили, з-під цукру, без клеєнки. Ось так. Нігде нема ні подряпинки, нічого. Отак ми їх позашивали. Все, по 30 кг фасовка макухи. От такі мішки тут. Так що, от нам краще взяти вже таких беушних, но в хорошому стані, ніж такі. Ось і муку ми, от вищий сорт муки, мішок. Теж оцей, що ми взяли беушний. Чистенький, от все, порядок. Шикарно. Вон теж мішки ті, що з макухи, коротше, нормально. Виходить, що майже 100 мішків зробили за годину. Так що процес іде, прохладно, морозець, але ми працюємо. Зразу хочу сказати перед розіграшем, що буде він діяти тиждень. Тобто, якщо сьогодні відео вийшло, сьогодні в нас 20 грудня, якщо воно сьогодні в мене вийде його викласти, бо так як світлом це проблеми. Сьогодні, якщо викладаю, тиждень проходить, 27-го, значить, закінчується. І 27-го я вибираю вже переможця конкурсу. Так що, погнали. І так, дійшли ми до розіграшів приза. Буде в нас сьогодні отакий приз один. І другий – це літра меду. Воно піде одній людині. Олія у нас соєва, 6 літрів в баклажці, 6-літрова баклажка олії. І літра меду. Є мед ріпаковий і є гречаний. Ну це вже, якщо там хто виграє, то я запитаюся. І який краще, в літровому пластмасовому відерку відправлю переможцю. Так, умови розіграшу. Бути першим підписаним на мене,
Друге, написати будь-який коментар, поставити лайк і щоб у вас були відкриті підписки, щоб я міг побачити, чи ви справді підписані на мене, перевірю і все. Тобто ні на кого більше не треба, просто бути підписаним, лайк, коментар і щоб у вас були відкриті підписки. Через програму рандомну все на відео покажу, що через рандом, не то, що там когось вибрав так пальцем в небо, а через програму. Так що приз, у нас є своя пасіка, є мед хороший. Тому бажаю всім успіху. Дякую, що дивитесь мій канал. Це буде такий перший, пробний, можна сказати, розіграш. Далі, можливо, будуть цікавіші, дорожчі призи. Зараз, такі призи, олію можна використовувати як для себе, наприклад, картошечку на такій олії хорошо жарити, рибку пожарити. Там хтось може родичам роздати, так само можна додати цю олію на корм тваринам. Дуже багато раціонів складають із такою олією. Мед, зрозуміло, що можна, коли чай трошки такий, не гарячий, а вже теплий, в чай можна додати, можна так вживати мед. Мед дуже корисний продукт. Тому я думаю, що це буде такий непоганий приз, як для такого мого невеликого каналу ще. Так що всім удачі бажаю, щоб у вас вийшло. Кожному бажаю удачі, щоб все вийшло у вас. Миру, добра, все буде Україна, слава Україні!